Повернути постачання якісного харчування вимагають батьки дітей, хворих на фенілкетонурію, непереносимість білка. В Україні їх близько 4000. В Києві майже рік триває суд із Департаментом охорони здоров'я КМДА та компанією-дистриб'ютором, яка виграла тендер на постачання лікувальних сумішей. Напередодні суд знову перенесли. Тему продовжать мої колеги. Максимові 12. З вигляду він невисокий хлопець. Його мама пояснює, фенілкетонурія впливає на організм по-різному. Дехто відстає з ростом, найважчі симптоми – ураження нервової системи та розумова відсталість. Але це за умови недотримання спеціальної дієти. Хочеться, але не можна. Я хочу, наприклад, там жвачку спробувати якусь. Коли я стану взрослим, там вже виросту, у мене буде... Все еще это диета, она навсегда. Нашим детям нельзя кушать животный белок, он не усваивается у нас. Они никогда не ели у нас ни мяса, ни рыбы, ни молока не пили, ни каши никакие не ели. Они не едят хлеб, они не едят шоколад. То есть нашим детям можно только овощи и специализированные дорогостоящие продукты. Дієтичними продуктами, з яких організм може засвоювати безпечний білок, таких дітей забезпечує держава. Донедавна для них регулярно закуповували якісну німецьку суміш, але після чергового тендеру все змінилося. Вот эти вот смеси, которые по факту они являются лечебным питанием, в нашей стране они зарегистрированы как биологически активные добавки. И согласно вот не так давно принятым законам, биологически активные добавки могут вообще завозиться без регистрации. Даже не требуют международные сертификаты качества. Про нові препарати, які тепер закуповує лише Київська область, батьки не знають нічого. Ані на сайті виробника, ані деінде в мережі інформації про склад, виробництво та клінічні випробування препарату немає. Не надає жодних даних і компанія-дистриб'ютор, яка виграла той самий тендер – ТОВ «Людмила Фарм». Вот результат попытки перехода на другие смеси. Ноги. Начались боли в ногах, он говорит. Я чуть-чуть здесь сейчас. И сейчас болит. Еще что? Живот бывает очень редко, и руки. И руки. Руки и живот. Сдавали анализ крови, наш женатик говорит, ну, вроде не похоже, кровь хорошая. Не похоже, что это что-то за организмом. Ну, наверное, это препарат все-таки. Купувати суміші за власний кошт жодній із сімей не під силу. На місяць восьмирічному хлопчику потрібно 3 банки, кожна по 200 євро. Чому в результаті тендера страждають діти, сторона відповідача коментувати відмовилася. Представитель «Людмила Фарм», дайте коментарі журналістам. Судове засідання вкотре перенесли, хоча батьки з маленькою перемогою. Суд зобов'язав відповідачів надати міжнародні сертифікати якості та санітарно-епідеміологічні результати аналізів якості амінокислотних сумішей. До наступного засідання 2 місяці. Чим годувати своїх дітей, батьки поки що не знають. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер».